Бахмута. Регулярні війська ворожої армії змінюють особовий склад Вагнера. Тобто ЧВК Вагнер чи відходить для інших задач, чи немає чим кріпитися, скоріше друге, бо пам'ятаємо всі, що найбільший здобуток Солідара Бахмута, і це війде у світову історію, як детоксикація яскраво злетівшого бренду ЧВК на весь світ, на який звернув на нього увагу, у стіни фортеці Бахмут. Вони розісрали тут весь свій особовий склад, не мають джерела компенсації завдяки внутрішнім сварам з керівництвом ворожої армії. Відповідно, контрактники зараз не знають, який дятел ще піде в ЧВК за гроші, знаючи, як Вагнер ставиться до свого тушкового м'яса. А зеків він вже не дають. Ну то нехай цей момент викорбується в пам'яті усієї світової спільноти, що будь-яке яскраве, вороже налаштоване і викликаючи страх всього світу явище розбивається і об таку надійну бетонну стіну воїнів ЗСУ на кордонах 10-тисячного міста на прикладі Солідар і 100-тисячного міста на прикладі Бахмут, об котрий вони добре потрепали свої особові склади, довоювалися, воювати вже ніким. Великі сили у ворожій армії, тож нам від цього не легше. Ціна утримання Бахмуту надзвичайно висока, але це ми і так з вами